Жити розумніше. Саме такий слоган має компанія Flex, один із світових лідерів із контактного виробництва техніки та дизайну. Першу робочу лінію на заводі в Мукачі відкрили 6 років тому. Нині ж компанія розширяє свої площі, що дозволить примножити об'єми виробництва, а головне – збільшити кількість робочих місць. Нова будівля заводу буде вдвічі більшою, ніж є зараз. Нині на Флексі влаштовано 3000 працівників. Тобто з відкриттям нової лінії кількість нових робочих місць також збільшиться. Завод спеціалізується на випуску електроніки. Флекс володіє понад 130 виробничими майданчиками та дизайн-центрами в 30 країнах світу на 4 континентах. За допомогою найсучасніших технологій компанія виготовляє оснащення, зокрема для споживчої електроніки, медичного, телевізійного, медійного обладнання. Flex найбільше платних податків в місті Мукачеві. Чим більше доходів у місті, тим краще місто може розвиватися, рухатися вперед. Вже до кінця літа керівництво компанії планує запустити нову лінію, площа якої складатиме 6 тисяч квадратних метрів. Це дозволить підприємству збільшити кількість робочих місць майже вдвічі. Мирослава Вербищук, Йосип Фадяш, Сіріус Ньюз.